У Кропивницькому презентували виставку волонтерської продукції. Більше сотні виробів, що розробили разом з військовими для потреб фронту. Спальники, буржуйки, спорядження та одяг. Деталі у нашому сюжеті. Це сепарський щуп. Він виготовляється зі звичайних пластикових трубок, які є в магазинах. В самому щупі є два жала. Є пластикове жало і є металеве. Вони використовують для різних видів ґрунтів. Ось такі саперські щупи розробила та виготовляє волонтерська група «Ельф» з Олександрії, а ще десятки елементів спорядження для саперів. А цей універсальний спальник – розробка кропивницьких волонтерів. Це такий комплекс, який поєднує в собі спальний мішок і бівачний мішок або захисний чехол, в якому можна відносно комфортно спати до мінус 15 градусів, майже в будь-яких умовах. Дощ, сніг, вона має дуже широкий крій і це дозволяє спати в амуніції. По-друге, є спеціальне ущільнення і місце для ніг, коли можна спати у взутті. На виставці волонтерської продукції у Кропивницькому понад сотня виробів. Це розробки двох десятків волонтерських хабів області. За консультаціями з військовими виготовили і тактичний одяг, і амуніцію, а ще харчі. Сухі борщі, консерви, вітамінні суміші. Організація волонтерська із Новомиргорода, вони почали сушити буряк, морку і цукати гарбуза. Дуже схоже на такий запечений буряк, але дуже він цупкий, ніби мармелад і солодкий. Зараз найактуальніші вироби – ті, які дадуть змогу бійцям зігрітися на фронті – буржуйки та окопні свічки. Це, коли не було світла, були в усіх окопні свічки. Нам захотілося заварити кави, і ми зробили таку цяцьку для того, щоб можна було нагріти водичку. Так само і буржуйки ми розробили. Невеличкі, компактні, вона дає тепла, що ось така здоровенна. Що там відкривається? Відкривається, закидується дрова, закрили. На сьогоднішній день розробляємо ще менший варіант, взагалі буде 100 грам весом, але буде давати тепла більше вже місяця. Показати розробки та обмінятися досвідом, налагодити зв'язок, а у перспективі і виробництво – ось основна мета виставки волонтерського крафту. Ця виставка – це демонстрація того волонтерського внеску, який сьогодні роблять жителі Кіровоградщини, які організували волонтерські команди і виготовляють найнеобхіднішу продукцію для військових і вчасно доставляють завдяки, зрозуміло, що підтримці небайдужих людей, які підтримують волонтерів донатами і допомагають робити цей внесок в наближення перемоги щодня. Виставка волонтерського крафту у Кропивницькому триватиме півтора місяця. З вірою перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».